Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 22 лютого підготували журналісти «Чернівецького репортера». Далі про головні події докладніше. Гранатомет намагався продати військовий контрактник з Буковини. Порятунок чотирилапих вогнеборців врятували на пожежі собак. Футбольний клуб «Буковина» готується до другої ліги чемпіонату України з футболу. Під час збуту гранатомета затримали військовослужбовця-контрактника з Буковини. У межах реалізації заходів із протидії незаконному обігу зброї співробітники відділу захисту національної державності Управління Служби безпеки України у Чернівецькій області викрили офіцера Збройних сил України на збуті військових засобів ураження. Про це повідомляє прес-служба ОСБУ у Чернівецькій області. Оперативники спецслужби встановили, що військовослужбовець-контрактник однієї з частин, дислокованих на території області, налагодив механізм нелегального збуту зброї та боєприпасів із району проведення операції об'єднаних сил. Правоохоронці затримали військового в одному з населених пунктів області під час чергової спроби збуту гранатомета РПГ-7 і боєприпасів до нього. Раніше співробітники СБУ задокументували факти продажу зловмисником автомата АКС-74, 17 гранат РГД-5 із запалами та значної кількості набоїв. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, затриманому оголошено про підозру та вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення всіх обставин справи та інших, можливо, причетних до збуту зброї осіб. Операція з викриття зловмисника проводилась спільно зі слідчими Нацполіції у Чернівецькій області під процесуальним керівництвом військової прокуратури. Мешканець Сторожинця намагався підкупити патрульних поліцейських. Чоловіка, що керував автомобілем марки BMW 525, зупинили правоохоронці через те, що водій був не пристебнутий паском безпеки. Під час перевірки документів поліцейські встановили, що свідоцтво про реєстрацію автомобіля має ознаки підробки. Аби уникнути відповідальності, 22-річний водій запропонував правоохоронцям гроші, та працівники поліції від хабара відмовились і повідомили про цей факт своє керівництво. Відтак на місце події викликали слідчо-оперативну групу Сторожинецького відділу поліції, які і задокументували факт пропозиції неправомірної вигоди. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Порушнику загрожує до 4 років позбавлення волі. Протягом минулої доби на Буковині трапилось 6 пожеж. На одній з них, яка мала місце в Чернівцях, в житловому будинку, порятунку потребували не люди, а домашні улюбленці. Що стало причиною виникнення вогню та яка доля тварин – про це далі. 21 лютого у Чернівцях по вулиці Чернишевського горів житловий будинок. Власників у той момент вдома не було. Те, що сталося пожежа, помітили очевидці та викликали рятувальників. На місце події прибули вогнеборці. Прибувши до місця, рятувальники за зовнішніми ознаками побачили, що всередині житлового будинку щось горить і дуже сильне задимлення. Одівши апарати захисту органів дихання, вони зайшли всередину в приміщення і в результаті проведення розвідки з'ясували, що в даному житловому будинку сталося загорання дивану.
Під час розвідки та гасіння пожежі було виявлено в даному приміщенні двох собак, які забилися в дальній кімнаті під стіл і самостійно могли покинути дану будівлю. Одна з собак вже була майже в непритомному стані, тому їх було негайно евакуйовано на вулицю та надано допомогу. Там дали їм попити води, і собачки прийшли до тями. Наразі собаки і справді почувають себе добре. Чернівчанка, власниця будинку, де, власне, трапилась пожежа, рада, що вогнеборцям вдалося врятувати її помешкання від знищення, а чотирилапих улюбленців – від смерті. Наші пожежні, во-первых, потушили вовремя квартиру, да, в общем-то, убытков не настолько много, да, а также спасли моих собак, это младшие члены семьи. Вот. И вам огромная благодарность за это. Собаки были в шоковом состоянии, они практически не реагировали ни на что. Вот мы их отмыли, промыли глазки, потому что, похоже, обожжены были глаза. Вот. Відтак, внаслідок пожежі згоріло частково перекриття будинку, домашні речі та меблі. Наразі, за словами рятувальників, причини виникнення вогню встановлюються. Петро Гайдашчук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Творіть тайстру душею. Саме із таким девізом в учбово-методичному центрі культури Буковини стартувала школа буковинської тайстри, учасниці якої впродовж 3 днів навчатимуться ткати автентичну буковинську тайстру. Чого ще цікавого дізнаються учасники впродовж всього навчання, дивіться далі. Школа буковинської тайстри триватиме впродовж 3 днів, протягом яких учасниці навчатимуться створювати автентичну буковинську тайстру. Самі ж учениці школи розповіли, чому вирішили навчатися ткацтву тайстри. Якщо є така можливість навчитися зараз, тому що зараз проблема навчитися, старі майстри вже, вони вже не можуть ткати і тяжко їх знайти. А як є така можливість, то обов'язково треба спробувати. Мені цікаво знати, мені цікаво попробувати, мені цікаво просто цікаво. Ну, звичайно, спілкування між нашими дівчатами, тому що у нас тут вже такий зібрався колектив, дуже душевний, дуже колектив приємний. Дуже люблю вишивати, це з мали. У мене, всі в мене вдома вишивали, і хочу щось нового навчитися. Маю вдома, залишилося у спадок верстат, як у нас називають, кросна. І дуже подобається мені це. Особливо, знаєте, що подобаються мені гуцульські кольори – оранжеві, жовті, зелені. І думаю, що сьогодні моя мрія, ну, хоч частично збудеться. Майстриня, яка проводить навчання, розповідає, що перед створенням тайстри вона використовує свій індивідуальний метод обирання кольорів і радить його своїм ученицям. Я використовую такий вид, як кольоротерапія. Я накладаю нитки різних кольорів в ряд, і от коли людина, яка починає ткати, в неї по-любому очі потягнуться до якогось кольору. І я це буду практикувати на цих дівчатах, які будуть зараз вчитися. Я буду їм пропонувати, прошу підібрати ту нитку, яка дивиться на вас, чи на яку дивитеся ви, щоб воно все-таки, якщо буде людина робити, їй будуть приємно оку ті кольори, які в її руках, тайстра вийде обов'язково дуже гарно. Організатор школи Одарка Кучерява розповідає, що навчання буде непростим, адже кожна робота вимагає точності та наполегливої праці. Сьогодні майстрині всі спустяться у світлицю ремесла, там їх коротко ознайомлять з верстатами і, як то кажуть, зразу викажуть вогонь, будуть вчитися працювати на верстатах. Вже є розроблена, пані Олена, майстер народного ткацтва, вже розробила програму, яким чином повинно це відбуватися. Звичайно, ткати будуть сьогодні найелементарніше, тому що треба ознайомитися з основами ткання, як такого взагалі. Оця вся учбова частина, вона досить таки буде важка. Сьогодні ми будемо працювати, як кажуть, навіть до дуже до пізньої пори. І завтра так само. Це є 2 дні, коли ми будемо суто працювати з верстатами. Потім в неділю вже буде збір тайстри, збір фрагментів цілу тайстру, оскільки будуть ткати крайку і будуть ткати полотно для тайстри. Будемо збирати і потім після того пані Олена вже буде така підводити підсумки нашої школи. Найкраще те, що, можливо, треба розпочинати з того, що ти ніколи не знав і не бачив. Це захоплює, це є якась інтрига в тому і цікаве те, що все-таки це буде колективний проєкт, у нас є багато і, як кажуть, основна
відмінність буковинця є в тому, що я маю бути не гірший, а кращий від твого колеги, розумієте? Тому я думаю, що все у нас вдасться. Школа буковинської тайстри триватиме до 24 лютого. Ірина Пригор, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Футбольний клуб «Буковина» продовжує підготовку до весняної частини другої ліги чемпіонату України з футболу. Провівши ряд зустрічей, наші футболісти готуються до боротьби за збереження прописки серед професіональних команд. Детальніше в сюжеті. Під час другого етапу підготовки «Буковини» у зимове міжсезоння наша команда взяла участь у розіграші товариського турніру, який відбувався у Івано-Франківську. Суперниками чернівчан стали клуби «Прикарпаття» та «Верес». Головний тренер буковинців Віталій Куниця розповідає, що зараз клуб знаходиться у процесі перебудови. І навіть ті ж ігри з «Прикарпаттям», з «Вересом», з «Калушем», які ми зіграли, вони вселяють впевненість в тому, що ми на правильному путі. Да, є у нас ще достатній об'єм роботи, але ми не відступаємо від плану, ми працюємо і стремимося до того, щоб на старт сезону вийти в оптимальній формі і ігрової, і функціональної. Також Віталій Кунець зазначає, що одним із аспектів підготовки гравців до заключної частини сезону є робота над психологічним станом гравців. Удалося ребят в психологічному плані підняти їх дух, донести до них, що все в їхніх руках, тим більше достатньо часу для того, щоб за підготовчий період прибавити в майстерстві функціональної підготовки, плюс точна доукомплектація більш опитними футболістами, які зараз займається президент клубу. Вот. Оно в цілому дасть, я думаю, свої плоди. Першу гру після зимового міжсезоння «Буковина» зіграє 6 квітня. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на сторінці телеканалу «Чернівці» у Фейсбук, а також на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Я прощаюсь з вами. Бережіть себе і до зустрічі.